Народний депутат України Володимир Мойсик ініціював зустріч лідерів демократичних політичних сил Прикарпаття. Її мета – узгодження дій опозиції на період місцевих виборів 2010. На зустріч зібралися місцеві очільники БЮТ, Нашої України, Свободи та Народної самооборони. Оскільки новий закон про вибори, як каже Володимир Мойсик, забороняє блокування, то партії ітимуть на вибори самостійно. Але всі вони об'єднані спільною ідеєю – агітуватимуть проти нинішньої влади. Володимир Мойсик також сумнівається, що майбутні вибори пройдуть абсолютно прозоро, адже у комісіях переважатимуть представники від провладних партій. Він не виключає фальшувань, тому закликає членів та голів комісій до чесної праці. Ви наші краяни, то хочу, щоб і ви, як виборці, як члени комісії, взяли участь у чесних і прозорих виборах. І коли я кандидував від вас на посаду депутата Верховної Ради України, казав тоді і зараз скажу, що ті, хто вас спонукає до фальшування і до підробок, будуть в стороні. І про це свідчить практика судова по останніх виборах. За грати і під штрафи попали члени рядові дільничні комісії, які працюють лікарями, вчителями, а просто, може, ще і на інших роботах. Не потрібно, давайте разом проведемо чесні вибори на Коломийщині, на Прикарпатті. Треба вміти чесно перемагати, щоб кожен голос, який дістався тій чи іншій партії, був записаний в протоколі для неї. Володимир Мойсик, який є першим заступником партії «За Україну» і головою обласної організації, каже, що демократичні сили Прикарпаття зустрінуться ще раз, аби підписати меморандум про спільні дії.